І до інших тем. Вже в 20-те в Запоріжжі проходить міжнародний фестиваль національних військових і традиційних культур «Запорізький Спас» імені Анатолія Єрмака. У фестивалі брали участь близько 500 осіб, серед них не тільки запорожці, але й гості з Києва, Одеси, Миколаєва, Дніпра, Рівного та інших міст України. Там побувала і наша знімальна група. До вашої уваги рубрика «Очима репортера». До подій бійці готуються протягом року, аби вкласти в три дні накопичений досвід рукопашного бою. Нині українським спасом в різних регіонах вже займаються понад 5 тисяч українців, але центром напрямку козацької боротьби є саме Запоріжжя. Сегодня у нас проходит праздник в Запорожье, который известно своими историческими корнями казачества. Так сложилась история. Но мы сегодня, развивая, изучая свою историю в Николаеве, мы считаем, что в Николаеве просто недооценена история наша. И в том числе мы, казачество, поднимаем эти вопросы. Кращі майстри з українського рукопашу, грузинської чедаоби, східних видів єдиноборств та лицарі зустрілися біля Запорізького дубу, аби продемонструвати свою майстерність. Така масштабна зустріч майстрів бою в форматі традиційного міжнародного фестивалю бойових мистецтв «Запорізький Спас» відбулася вперше. І з кожним роком учасників більшає. Майстерністю поділилися кращі з кращих. Понад 15 майстрів завітали до майданчику бойових мистецтв. Серед них був і представник миколаївського козацтва. У нас є в Миколаєві, яка приємно народилася, така козацька методика. Це не народилася, вона дородавня, такі ми її доробили. Це називається козацький грай, яка є основою козацького спаса, де через ігрові форми навчаються козаки та формуються в козацькі товариства. Бойове мистецтво «Спас» – це бойова культура України. Це звичаї і традиції України, які заложені в нашому спасі. Спас – це те, що нас спасає. Розпочали турнір майстри з історичного фехтування та національних видів боротьби. Цьогоріч немає ані переможців, ані переможених. Адже дух волі, рівень майстерності та виховання захисників – це те, що об'єднує майстрів бою різних культур. Фінальним акордом фестивалю стало урочисте закриття 20-го і одночасно відкриття 21-го міжнародного фестивалю національних, воїнських і традиційних культур «Запорізький Спас» імені Анатолія Єрмака. За 20 років існування фестивалю «Спас» він виріс до рівня міжнародного, набув популярності серед знавців бойових мистецтв зі всього світу. Не обійшлося свято і без виставки народних майстрів, ремесел, досягнень культури та, звичайно, концертів, які додали колориту та прикрасили свято своїми роботами. На територію комплексу «700-річний Запорізький дуб» відбувся концерт талановитої молоді. Федерація діє з 2005 року, але «Спас» розвивається з 1991 року офіційно в Україні, а взагалі з 1989 року відроджена ціла система бойового мистецтва «Спас» багато напрямків. І ми сьогодні збираємо біля Запорізького дуба на Запоріжжі багатьох майстрів бойового мистецтва, які приїхали сюди показати бойове мистецтво. І східні, і національні бойові мистецтва, і грузинське бойове мистецтво, і вірменське, і азербайджанське, і татарське. Тобто тут є що подивитися. Традиційно міжнародний фестиваль національних культур завершується показовими виступами. Але на цьому робота громад не закінчується. Вони й надалі продовжують розвивати національне бойове мистецтво. Віолетта Рутюнян, Юлія Кускова для телевізійних новин Миколаївщини, Запоріжжя.